Моя найбільша і найдорожча розпаковка. Mazda 3 22-го року. І так, що ми маємо по характеристиках? Передній привід, 100 пробігу, 2-літровий двигун. По пошкодженням в цьому авто прийшов удар в передню частинку, а ще є ось така царапка. Ви самі бачите, робота мінімальна. І як бачите, спрацювала з боку безпека. Як бачите, салон тут в чорному кольорі. Дане авто знаходиться вже в місті Києві за адресою Передова, 19. Ви можете завітати до нас і самостійно оглянути авто. А ціна за це авто буде в коментарях.